Ось такою видалась інформаційна картина п'ятниці останньої в році 2016-му. Ми ж з вами побачимось вже в році новому. Одразу після випуску новин підсумки року для вас підіб'є мій колега Олексій Літвінов. Я ж з вами прощаюсь. Бажаю вам лише позитивних новин та позитивних емоцій. До зустрічі на рідному каналі.